З 3 до 5% мінімальна ставка орендної плати за земельні ділянки в Ужгороді змінилися. Відповідне рішення затвердили депутати на черговій сесії міської ради. Методика була змінена, базова вартість нормативної грошової оцінки в основному зменшилася на 20%. В зв'язку з тим було відповідно підготовлено розпорядження міського голови, була зроблена робоча група, яка опрацьовувала питання щодо розробки проєкту поновлено ставку орендної плати з метою, щоб з 1 січня 2025 року у нас не було втрат надходжень до бюджету. Раніше ставки орендної плати були на самі мінімальні по основним видам цього призначення 3%. Закон передбачає від 3 до 12%. На даний час ми підняли мінімальну ставку в районі 5%. Деякі види цільового призначення трохи підняли більше, ті, які більш конкурентні, більш приносять прибуток орендарям. Про альтернативну генерацію енергії через складну ситуацію в енергосистемі України йшлося на засіданні. Мова про пільги та компенсації для закупівлі сонячних панелей, генераторів, інверторів тощо. Для цього внести зміни у відповідні програми. Є державна програма, до речі, така дуже цікава, в першу чергу для приватних домогосподарств, де держава забезпечує отримання кредиту 480 тисяч гривень на 10 років безвідсотковий. Це дуже гарно для того, щоб приватні будинки змогли встановити собі сонячні батареї, інші прилади і протягом 10 років тільки відшкодувати саму вартість тіла кредиту. Також там є програма для об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, це ОСББ або житлові кооперативи, також до 5 мільйонів гривень можна отримати кредит на встановлення сонячних панелей, теплових насосів або іншого обладнання. Там також є 70% компенсація з бюджету, термін 5 років і вартість кредиту до 5 мільйонів. Богдан Андріїв каже, це гарна ініціатива уряду сприяти енергонезалежності населення та ОСББ. Також йшлося про компенсацію для бізнесу та комунальних закладів міста. Прийняли програму на сесії міської ради щодо компенсації до 50 тисяч гривень. Це можлива компенсація фізичним особам підприємцям для придбання ними генераторів та іншого обладнання, яке виробляє електричну енергію. Тому ми будемо отримувати ці заявки, відповідно будемо компенсовувати. Медичні заклади нашого міста мають такі, в кілька крат перевищують можливість в разі відключення електроенергії, щоб вони могли працювати цей період на альтернативних джерелах виробництва електроенергії. Це генератори. Ми зараз працюємо над тим, що, можливо, зможемо встановити таку установку, це називається когенерація. Це від згоряння газу виробляється електрична енергія. Можна також опалювати ці приміщення наші медичні. Це міська лікарня на вулиці Грибоєдова, це пологовий будинок, це поліклініка і це обласна інфекційна лікарня. І ще можливість є там підключення до реабілітаційного центру, який там зараз проводиться робота. Медичні заклади мають потужні генератори, в випадку виключення світла вони забезпечать свої заклади на цей період електричною енергією. Окрема увага представникам великого бізнесу на шляху до енергонезалежності. Проводив також селектор, керівник обласної військової адміністрації з бізнесом, де також ми, відповідно, також запросили на великий бізнес, який присутній в нашому місті, для того, щоб вони розглянули можливість скористатися цією програмою державною щодо встановлення альтернативних джерел виробництва електроенергії. Ми також зараз над тим працюємо. Звичайно, питання різні є. Ми запросили і представника Обленерго, і декілька представників компаній, які займаються саме поставкою і влаштуванням такого обладнання. Тому мусимо зараз над цим максимально попрацювати. Внесли зміни у низку програм життєдіяльності міста, зокрема економічного і соціального розвитку, благоустрою, підтримки комунальних підприємств, а також до бюджету. Крім того, 625 тисяч гривень на виплату одноразової матеріальної допомоги направили ще 9 членам родин ужгородців, загиблих захисників України, а також 3 представникам сімей військовополонених та безвісти зниклих. У нас є програма підтримки сімей, на жаль, які втратили своїх синів, батьків, чоловіків. Це передбачається 200 тисяч гривень на кожен такий випадок. Сьогодні ми доповнили перелік, на жаль, є у нас загиблі воїни, ми цей перелік доповнили прізвищами, і ці сім'ї також отримують ці кошти. Це крім коштів, які гарантувала, компенсовує держава.
Відбулися й кадрові зміни. Кількох членів вивели з одних та ввели в інші постійні депутатські комісії. Достроково не припинили повноваження Андрія Риби. Рішення не набрало відповідної кількості голосів на етапі включення його до порядку денного. На засіданні також нагородили найкращих спортсменів та їхніх тренерів за вагомі досягнення з кікбоксингу.